Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додаємо і віднімаємо числа 1, 0, 2, 3. Вже дзвінок надав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо. Роботу швидше починаємо. Полічи цифри на полі по порядку від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, потім 9. Якої цифри не вистачає? Не вистачає цифри 8. Тоді б у нас було 7, 8, 9. Будь ласка, порахуй, скільки зображено яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 яблук. Порахуй, скільки зображено груш. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 грушок. Давай з тобою порахуємо. Якось четверо хлоп'ят в чотирьох пасли телят. Раптом один із пастушків розмову про людьбу завів. Скільки ніжок у стола? Скільки лапок у кота? Хто готовий відповідь нам дати? Всім число? Це час назвати. Це число 4. Молодці! Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку цифру 5, один рядочок. Так само, як у нас є 5 пальчиків на кожній руці. Усно знайди значення сум. З кожної рівності на додавання склади по 2 рівності на віднімання. Називаємо суму 6 плюс 3 буде 9. Або на віднімання ми кажемо 9 відняти 6 дорівнює 3. Або 9 відняти 3 дорівнює 6. В наступному стовпчику шукаємо. Ось вона сума 6 додати 2 дорівнює 8. З цього прикладу виразу точніше робимо 2 рівності на віднімання. Тобто 6 плюс 2 дорівнює 8. Отже, 8 відняти 6 дорівнює 2. А 8 відняти 2 дорівнює 6. Наступне. 4 додати 3. 4 додати 3 буде 7. Робимо з них 2 рівності на віднімання. 7 відняти 4 дорівнює 3. 7 відняти 3 дорівнює 4. Наступна. 5 додати 1 дорівнює 6. Робимо з неї рівність на віднімання. 6 відняти 5 дорівнює 1. 6 відняти 1 дорівнює 5. Наступне. 9 додати 1 буде 10. Робимо на віднімання. 10 відняти 9 дорівнює 1. 10 відняти 1 дорівнює 9. Будь ласка, порівняйте числа. Дізнайтеся, наскільки більше або менше число, ніж інше, за зразком. Роздивляємося. 3 та 8. 3 менше, ніж 8. Давай подумаємо, наскільки. Щоб дізнатися, треба відняти від 8 3 і отримаємо 5. Отже, 8 більше, ніж 3 на 5 одиниць. Другий вираз дивимось. В нас із вами, що є? 9 та 3. Треба порівняти ці числа. 9 більше, ніж 3. А наскільки? Щоб дізнатись, треба від 9 відняти 3. Буде 6. Отже, 9 відняти 3 буде 6. Значить, 9 більше, ніж 3 на 6. І останній. 10 та 3. 10 більше, ніж 3. Щоб дізнатися, наскільки, треба від 10 відняти 3. 10 мінус 3 буде 7. Отже, 10 більше, ніж 3 на 7 одиниць. Будь ласка, поглянь, чи зручно до меншого числа додавати більше? Дивимося. До 3 додати 6. Якщо ми будемо додавати до 3 6, то ми будемо рахувати 4, 5, 6, 7, 8, 9. А якщо ми зробимо наступне, навпаки, поміняємо місцями, і в нас вийде до 6 додати 3, то ми рахуватимемо тільки
7, 8, 9. Отже, для зручності ми можемо з вами переставити доданки місцями. Дивимось так, як у нас є 3 додати 6 незручно, а 6 додати 3 зручно буде 9. Розглядаємо наступний приклад. 2 додати 8 дорівнює 8, додати 2 і дорівнює 10. Наступний 3 додати 7. Швиденько виріши, будь ласка. Правильно, 3 додати 7 дорівнює 7 додати 3 і дорівнює 10. Наступний 2 додати 5. 2 додати 5 – це буде те саме, що 5 додати 2 і буде дорівнювати 7. 3 додати 4 – це те саме, що 4 додати 3 і буде дорівнювати 7. Наступне – 1 додати 9 – це те саме, що 9 додати 1 і буде дорівнювати 10. 5 додати 3 – це те саме, що ми змінимо їх місцями, так? І в нас буде 5 додати 3 дорівнює 8. Правильно, ви впорались. Будь ласка, опиши за малюнками ситуацію, до якої можна скласти подану схему. В нас є маленькі частиночки від Лего. 3 червоні великі, так? І скільки маленьких? Маленьких всього 7 частин. Поглянь на малюночок та схему і скажи, до якої ж ситуації можна взагалі застосувати подану схему? Що треба дізнатися? Правильно, ми можемо дізнатися, наскільки маленьких блакитного кольору цеглиночок більше, ніж великих. Якою дією? Правильно, 7 відняти 3 дорівнює 4. Наступне завдання – виміри довжини відрізків та скажи, на скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого. Перший відрізок – 3 сантиметри, другий відрізок – 6 сантиметрів, третій відрізок – 8 сантиметрів. На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого? Синій – 3, зелений – 8. Як дізнатися? Правильно, від 8 треба відняти 3 і отримаємо 5 сантиметрів. Отже, синій відрізок коротший за зелений на 5 сантиметрів. Давай пограємо в гру «Закінчи речення». Якщо стіл вищий, ніж стілець, то стілець нижчий, ніж стіл. Якщо струмок вужчий, ніж ріка, то ріка ширша, ніж струмок. Якщо зошит тонший, ніж книжка, то книжка товща, ніж зошит. Якщо 2 менше, ніж 3, то 3 більше, ніж 2. Якщо дуб вищий від липи, то липа нижча за дуб. Дай відповіді на запитання. Можна міркувати, щоб додати число 1 або відняти 1. Що таке сусіди числа?